Чергова перемога футбольного Дніпра у матчі 14-го туру чемпіонату другої ліги України синьо-біло-блакитні переграли Миколаїв 2. Єдиний гол у зустрічі забив Артем Довбик. На 26-й хвилині нападник Дніпра отримав класний пас від Юрія Вакулка і легко розібрався з кіпером противника. Для Довбика це 8-й гол у поточному сезоні. Він найкращий бомбардир Дніпра. У другій половині зустрічі підопічні Поклонського мали шанси подвоїти рахунок. Зокрема, чудові нагоди не реалізував Олег Ільїн. Так чи інакше, заслужена перемога Дніпра 1-0. Я просто не рассчитал, я думал, мяч на голову буде лететь, а он чуть ниже, и я не подстроился под мяч. Да, у нас была плохая реализация, тренер кричал, то, что мы должны были забивать побольше. Подгонял нас все время, чтобы мы забили, потому что один счет – это действительно скользкий счет. Чуть-чуть, может быть, не то, что долго мыслили, долго думали. Надо было быстрее, раз-два и переводить мяч в другую сторону. Мы это все сильно долго делали. Тепер турнірна таблиця має такий вигляд. Дніпро продовжує перебувати на другому місці. У доробку команди 30 пунктів за 14 матчів. Попереду «Металіст». На п'яте наступають «Дніпро-1» та два колективи з Херсонщини – «Енергія» і «Мир».